14-15 березня погода на Тернопільщині обумовлюється впливом циклону, який рухався з Балкан через території Західної України на північний схід. Тому в нас спостерігалися складні погодні умови, дуже складні погодні умови. По мірі відходження цього циклону у нас знижувалися температурні показники, відкрився доступ холодного арктичного повітря на територію області, тому температури повітря достатньо знижувалися. У найближчі дні на Тернопільщині все ж потеплішає. Проте ховати у шафу теплі речі ще рано. Погода в другій половині березня буде мінливою. Лелеки принесуть на зміну сонячній погоді туман, дощ і мокрий сніг. Вже з 19 березня в області почнуться опади. Вночі температура повітря опускатиметься трохи нижче нуля, а вдень теплішатиме від 0 до 5 градусів тепла. Дощ, сніг, налипання мокрого снігу не припиняться 20, 21 і 22 березня. Вони можуть бути слабшими, але погода загалом залишиться нестійкою. Синоптики закликають бути обережними водіїв. У найближчі дні буде туман, а на дорогах збережеться ожеледиця. У гідрометеоцентрі розповідають, з 23 березня Тернопільщину знову очікує затік холодного повітря. Температура знову трохи знизиться. Вночі від 2 до 7 морозу і вдень від 0 до 5 градусів нижче нуля. У народі кажуть, березень часом сіє, часом віє, часом гріє. Цього року березень не потішить мешканців області теплом. Ситуація буде не стійкою, не стабільною. Одна ніч буде, скажімо, 2-3 ночі, будуть температурні показники опускатися до суттєво від'ємних значень, буде спостерігатися мороз. Денні температури також можуть бути в мінусі. Натомість затік теплого повітря і атмосферні фронти, особливо теплі, будуть нести теплі повітряні маси і буде змінюватися така холодна погода відлигами. От такого мінливого характеру погода спостерігається до кінця березня, прогнозується.